Доброго дня всім присутнім. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію. На жаль, двох народних депутатів не буде. За тією інформацією, що в нас є, Юрій Левченко зараз перебуває в суді. Він там допомагає активістам судитися з приводу незаконних забудов з Київрадою, тому він вибачається. От Масійчук, у мене нема даних, чому він відсутній. От приводом для скликання нашої прес-конференції виявилося те, що, на жаль, Міністерство культури до сих пір жодним чином не реагує на наші вимоги, на вимоги громадськості з приводу розблокування роботи нашої конкурсної комісії. За цей час я, як голова конкурсної комісії, звернувся до Наукової академії правових наук України для того, щоб отримати юридичний висновок і провести юридичну експертизу оцього положення про порядок проведення конкурсу, яке затвердило Міністерство культури. Яким встановлено оцю норму про дві третини для наявності кворуму. І отже, я звернувся з таким питанням до Національної академії правових наук України. Чи є повноважною конкурсна комісія на прийняття будь-якого рішення простою більшості голосів, 5 голосів, за умови її затвердження у складі 9 осіб? До речі, цей висновок підписали 3 доктора юридичних наук, 2 кандидати юридичних наук. Потім ви зможете всі ознайомитися. І висновок, я зачитаю його повністю, щоб було одразу зрозуміло, про що йде мова. Отже, здійснивши аналіз правової природи відносин, які виникли щодо набуття та реалізації повноважень конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України, робимо висновок, що конкурсна комісія з проведення конкурсного добору на заміщення посади генерального директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника є повноважною, оскільки затверджено її склад у кількості 9 осіб, тобто більше 6. Норми положення про правомочність засідання комісії не застосовуються, а застосовуються норми закону щодо порядку прийняття рішень. Тобто для прийняття будь-якого рішення комісією потрібно 5 голосів її членів, які відповідно складають більшість від затвердженого складу. Тобто ми отримали чіткий висновок про те, що норми положення, яке затвердило міністерство своїм наказом, що для правомочності комісії потрібно 2/3 від її складу, вони не застосовуються, а застосовуються норми закону про культуру, який, до речі, має вищу юридичну силу, ніж підзаконний акт, наказ міністерства. Тому ми розуміємо, що оце положення, це просто, по-перше, воно видано без будь-нато ніяких законних підстав, міністерство не мало його видавати, оскільки законом про культуру процедура проведення конкурсу повністю врегульована від початку його оголошення і закінчуючи призначенням на посаду. А оце положення, воно просто дублює закон, і в даному конкретному випадку воно встановлює додаткові норми, які повністю протирічать закону. Закон про культуру каже дуже просто, що комісія є повноважною, якщо вона затверджена у складі не менше 6 осіб, тобто є чітка вимога закону не про кворум, присутність на засіданні, а про мінімальну кількість членів комісії для того, щоб вона розпочала роботу. Наша комісія, нагадую, має в своєму складі 9 людей, тобто вона повноважна. І друга норма про те, що рішення приймаються більшістю від складу комісії. Тобто, якщо присутні 5 людей, то вони можуть прийняти будь-яке рішення. Якщо проаналізувати історію, які відбувалися в українській політиці, я можу привести для прикладу
таку ситуацію, коли спікера Володимира Литвина обирали на посаду, і він для того, щоб підстрахуватися, внесли зміни до регламенту, що його могли б зняти з посади не 226 голосів, тобто якщо не менше 300 депутатів приймуть участь у голосуванні. Але потім всі ці витівки, вони були скасовані рішенням Конституційного суду. Так само і тут. Закон не передбачає таких вимог про оці дві третини присутності на засіданні. Але міністерство, використовуючи оцей досвід, прийняло свій наказ, яким просто унеможливлює роботу комісії. Якщо по-простому, не вдаваючись в юридичні тонкощі, сказати, що відбувається, відбувається дуже проста річ. Міністерство спочатку діяло, як того вимагає закон. Тобто була утворена комісія. Все на підставі закону. Але потім, коли певні чиновники міністерства зрозуміли, що вони не контролюють її діяльність, то вони вирішили скористатися усім своїм наказом для того, щоб просто зірвати роботу комісії. І зараз вони не видають жодних інших документів про оголошення нового конкурсу, не міняють членів комісії, хоча я особисто звернувся з листом на міністра Ніщука з проханням замінити оцих трьох людей, яких призначило Міністерство культури, з жодної реакції. От, і таким чином вони просто кажуть, ми вважаємо, що конкурс не відбувся, все, можете розходитися. А чому він не відбувся? На підставі яких нормативних актів не відбувся? Хто це вважає, що не відбувся? Тому що ці дві об'яви так званих роз'яснень на сайті Міністерства культури, жодного підпису. Хто на себе бере відповідальність за те, що конкурсна комісія не може працювати і проводити конкурс. Ніхто не хоче на себе брати цієї відповідальності. Тому ми маємо таку дивну для постмайданного часу ситуацію, що чиновники, не видаючи жодних розпорядчих документів, просто на словах пояснюють, що комісія, по суті, неповноважна і конкурс не відбувся. Наше звернення до Генеральної прокуратури я направили ще декілька народних депутатів. Я цей там 10 днів для розгляду звернень народних депутатів, він спливає на цьому тижні. Я сподіваюся все ж таки, що Генеральна прокуратура відреагує, втрутиться в ситуацію, і щоб повернутися до правового поля, нам не прийдеться, як деякі там кордони проривають, а нам не прийдеться там палити шини чи щось інше робити біля Міністерства культури. Звичайно, ми цього робити не збираємось, але влада, вона просто провокує громадськість до таких дій, тому що правові, як кажуть, важелі, ми, можна сказати, майже всі вичерпали, тепер слово за Генеральною прокуратурою. От, але ж отримуючи висновки науково-правової експертизи, я з іншими членами комісії, які сумлінно приходять на засідання, ми порадились і прийняли таке рішення, що сьогодні я направлю звернення до міністра Ніщука, до державного секретаря Міністерства культури Карандеєва, з вимогою про те, щоб вони, по-перше, поновили роботу секретаря комісії, яка є штатним працівником Міністерства культури, і ми на неї не маємо жодного впливу. Ця людина, вона не має права голосу, але вона повинна вести протоколи і скликати засідання комісії, тобто розміщувати об'яву на сайті Міністерства культури. На жаль, ми це не в змозі зробити. Ми могли б, звичайно, зібратися і самі, тобто в нас є більшість 5 людей. Але закон вимагає того, щоб повідомлення про це засідання комісії, воно було розміщено на сайті Міністерства культури. І це, на жаль, унеможливлює нашу роботу, тому що якщо ми проведемо без цього повідомлення засідання, то кожен з учасників, хто подавався свою кандидатуру на директора, він зможе потім оскаржити на наше рішення. Тому я направлю листа, ми додамо до нього оцей на висновок науково-правової експертизи і будемо сподіватися, що все ж таки міністерство схаменеться. Я вважаю, що може і прокуратура на цьому тижні вже дійде до міністерства.
От. І робота комісії буде розблокована. Наступне засідання комісії, порадившись з іншими членами комісії, ми вирішили призначити на понеділок на 12-ту годину в приміщенні Міністерства культури. Тому всіх небайдужих я запрошую туди під міністерство. Сподіваюсь, що нам дадуть змогу працювати, і міністерство після мого звернення розмістить повідомлення на своєму сайті про час і місце проведення засідання комісії. І ми зможемо обрати директора, як того вимагає закон, на конкурсних засадах. Взагалі-то я особисто і інші члени комісії, ми розуміємо, що оця ситуація, яка відбувається з нашим конкурсом, вона така ж сама і по іншим конкурсам. І тут мова йде про те, щоб просто усунути громадськість від будь-якої участі в обранні керівників державних культурних закладів. А ми, звичайно, стояли, як кажуть, на Майдані, хоча вже це може банально звучить, хоча Ніщук – це ж голос Майдану, може він нас і наш голос почує, про те, що все ж таки ці досягнення, які ми там виставили, вони втілювалися в життя, і закон був один для всіх, і для Міністерства культури, і для громадськості, і для всіх громадян України. Дякую за увагу, якщо є питання. А я сподіваюся, зараз виступлять мої колеги. Потім. І потім питання. Ну, так. Ні, ти давно. Я хотів би звернути увагу на деякі обставини, які пов'язані з цим конкурсом. І дійсно, це вже якби достатньо серйозна система, ця політика Міністерства культури, для того, щоб усунути і громадськість, насправді усунути і колективи від вирішення. Тобто призначаються якісь абсолютно сторонні люди, які не мають відношення ні до культури, ні до музейної справи. Ну, таких прикладів є надзвичайно велика кількість. Ясно, що за всім цим стоять певні корупційні моменти. Одним з таких от свіжих, одна з таких свіжих новин – це скандал з одержанням хабаря працівниками Міністерства культури в Хортицькому заповіднику. Це сталося буквально 3 дні тому. І якби, якщо ми подивимося на склад тих фігурантів, то знову ж таки ниточки ведуть до Тамари Мазур, яка наразі знаходиться на лікарняному чи у відпустці, на роботі її немає, але скандали, пов'язані з її ім'ям, вони весь час відбуваються. Що відбулося в Хортицькому заповіднику? Люди з Міністерства культури вимагали хабаря. Власне, їх на цьому хабарі затримали. Один з них вже перебуває в СІЗО 2 місяці, визначив суд, це Мілюкін. І з ним разом був присутній Недашківський, один з працівників Міністерства культури, який працює безпосередньо під контролем Тамари Мазур. Це один з таких прикладів. Насправді, такого роду скандали, вони пов'язані і з Глухівським заповідником, і з Чернігівським заповідником. Весь час там відбуваються подібного роду скандали, які, знову ж таки, пов'язані з різними корупційними схемами. Насправді, для Міністерства культури стала системою збирати побори з різних людей, які мають певний стосунок до тих чи інших музеїв чи заповідників, ставити відповідних керівників поза конкурсом, як це відбулося, наприклад, в Чернігові, і цей же ж директор Чернігова стародавнього, він є в комісії, який також саботує процес проведення конкурсу. Це все відбувалося поза конкурсом. Відповідно, ці люди, вони керовані, вони являються маріонетками Міністерства культури, і відповідно, можуть робити будь-які справи, які йдуть на користь якимось корупційним схемам. Зараз те, що закидається керівництву Києво-Печерського заповідника, це ті речі, які
дають можливість вкидати якісь проблеми з боку Міністерства культури і говорити, що, мовляв, тут проблема не в Міністерстві культури, а в керівництві заповідника чи якихось інших справах. Якщо промоніторити те, що потрапляє в інформпростір, то одним з найбільших таких посилів, що, мовляв, керівництво заповідника, воно ніяким чином не впливає, а мало б впливати на поведінку лаври. Тобто монастиря, який знаходиться там же ж на території цього комплексу. Насправді ми розуміємо, чому такі вкиди в інформпростір робляться. Тому що люди не зовсім розуміють різницю між заповідником і монастирем. В суспільній свідомості досі існує такий стереотип, що це якесь одне нерозривне ціле. Тут треба пояснити, що насправді монастир і Києво-Печерський заповідник – це дві абсолютно різні установи. І керівництво заповідника жодним чином не може впливати на те, що відбувається в монастирі, який наразі підпорядковані Українській Православній Церкві Московського Патріархату. Відповідно, всі ці закиди з боку міністерства – це така спроба відволікти увагу і пустити громадську думку по такому хибному шляху. Що, мовляв, от давайте спитаємо у директора заповідника, чому от… Він не впливає ніяким чином на те, що робиться з боку монастиря. Насправді у директора заповідника і у заповідника в цілому немає ні жодних повноважень, ні жодних підстав для того, щоб якимось чином на це впливати. Це абсолютно дві різні установи. От якраз повноваження повпливати на діяльність монастиря, на якісь певні забудови, є власне у Міністерства культури. І насправді Міністерство культури несе відповідальність за те, що відбувається власне на території монастиря, тому що він розташований на території, яка охороняється як культурна спадщина. Відповідно, міністерство має реагувати на всі ті запити і заповідника, і громадськості, і інших там державних установ, і відповідним чином регулювати всі ці стосунки з монастирем. З усіх тих подань, яких є достатньо багато, і вони оприлюднені, Міністерство культури жодним чином ніколи не реагувало. Більше того, власне, за погодженням з Міністерством культури відбувалися постійні якісь забудови, перебудови на території, власне, монастиря. Це класична ситуація, коли перекладається з хворої голови на здорову. Власне, Міністерство культури мало б нести відповідальність за всі ці не дуже гарні речі, скажімо так, м'яко, але перекладаються насправді на тих людей, які не можуть реально повпливати і не мають до того жодного стосунку. Це треба, щоб громадськість це дуже чітко усвідомлювала і не повторювала ті стереотипні речі, які, до речі, заявляла та ж сама Тамара Мазур, звинувачуючи директора заповідника, наприклад, що в 2008 році він дозволив якісь там забудови на території монастиря, хоча в 2008 році Любомир Павлович Михайлин і близько не був директором заповідника. Власне, є відповідне відео, де, власне, всі ці звинувачення з боку Тамари Мазур звучали. Хоча навіть якщо теоретично, то директор заповідника ніяк не міг погоджувати те, що відбувається на території монастиря. Це не його компетенція, це компетенція Міністерства культури. Власне, з боку Міністерства культури такі погодження, вони постійно відбувалися. Власне, 16 об'єктів на території монастиря, вони, власне, були незаконно забудовані в такий спосіб за погодженням Міністерства культури. Власне, ця установа давала на це погодження. Власне, на сьогодні ключовим моментом в відносинах між Міністерством культури і громадськістю є те, що Міністерство культури, користуючись тими всіми неправомірно прописаними регламентами, підзаконними актами, намагається повністю узурпувати всі важелі на те, як призначати, як керувати тими чи іншими закладами культури і музейними і культурними закладами. Відповідно, коли стоїть питання про Києво-Печерський заповідник, який є найбільшим музейним комплексом,
то зрозуміло, якщо зараз Міністерство культури вдасться зламати цю ситуацію, вдасться зробити прецедент, що буде встановлено такий механізм призначення і керівництва такими закладами, то ми розуміємо, що насправді це вже буде якби така остання спроба з боку громадськості на щось повпливати. Бо якщо Міністерство культури доб'ється свого, то тоді вже сподівань на те, що громадські хоч якось зможе повпливати на будь-які дії Міністерства культури, вже не буде. Тому що вже будуть прецеденти, вже будуть накатані механізми прийняття рішень, і вже якимось чином вплинути буде абсолютно неможливо. Тут ми хотіли б звернути увагу ще на те, що крім власне Міністерства культури, є цілий ряд державних установ, які мали взяти на себе відповідальність і звернути увагу на ці неподобства, які відбуваються навколо заповідника. Це в першу чергу Генеральна прокуратура і це Кабінет міністрів. Тому що йдеться про величезну культурну спадщину і у них є всі важелі впливу на те, щоб цю ситуацію якимось чином вирішити. Тому, звичайно, треба звернутися, власне, і вже були відповідні звернення до цих інститутів влади, тому що в них є цілком правові підстави для того, щоб цю ситуацію належним чином врегулювати. Я представляю громадську організацію «Всеукраїнська люстрація». Ми моніторили цей конкурс з самого початку, від моменту його оголошення. І давали, ми вже говорили це в пресі, давали багато коментарів, що цей конкурс буде саме в такий спосіб скасовано. Міністерство буде його ламати через коліно. Ми направляли звернення до міністерства, вони не реагували, якісь там елементарні відписки. Чому це міністерство робило? Тому що ми розуміли, що є хтось з кандидатів, гіпотетично, які йдуть на цю комісію, і по підрахунку членів комісії, вони підрахували, що їхній кандидат не проходить. Ми ж все думали, що це за кандидат. А тепер по фактам. 7 вересня 2017 року на сайті Міністерства культури є відкритий лист від громадської організації «Українське товариство охорони пам'яток історії та культури». Підписала його голова, це утопік, коротко, заслужений працівник культури, там Бур'янова така. Хто така Бур'янова? Бур'янова – це член КПСС по ідейно-політичному вихованню робочої молоді за радянської України. Її заступник в цій громадській організації – Пархоменко. Він є інструктор відділу культури ЦК КПУ України. Далі – Кожушко, голова громадської ради при Мінкульті. Він так само є в складі цієї громадської ради. А тепер… Хто ж був, ми проаналізували, хто був з кандидатів від цього, чи був зв'язок цього утопіку до одного з кандидатів. Так, був, це Кролевець Сергій Павлович, який був директором заповідника з 95 по 2010 рік. Саме за його керівництва, у нас є документи, були відкриті оці скандальні забудови, де малювали програми-схеми, да? Приписували це теперішньому директору, хоча ці всі забудови, перебудови і новобудови започалися саме за його керівництва. Далі. Як зв'язаний цей утопік з Києво-Печерською лаврою? Є в Києво-Печерському заповіднику корпус номер 19, який на безоплатній основі орендує ця громадська організація утопік. Вже на протязі 20 років. На безоплатній, я підкреслюю. Два роки тому теперішній директор Михайлина, чому він не угодний? Два роки тому теперішній директор Михайлина звернувся до суду про розірвання цього договору. Тому що цей корпус має 3 тисячі квадратних метрів. Як далі ми почали дивитися, він звернувся до суду, щоб розірвати цей договір. Його, до речі, не підтримав ні фонд держмайна, який відповідає за це, ні Міністерство культури. І голова Кожушко, голова громадської ради зараз, який є в Міністерстві культури, він виступив, він не підтримав теперішнього директора. Тобто, фактично, виступив проти розірвання цього договору. А що є в цьому договорі? Ця будівля має 3 тисячі квадратних метрів. Вона знаходиться на території лаври, це 19-й корпус. Якщо взяти навіть гіпотетично, що в середньому квадратний метр десь близько $30, да, оренда,
і помножити на ці квадрати, ми отримаємо біля 100 тисяч доларів. Це 2,5 мільйона гривень кожний місяць. Це мінімалка. Кожний місяць Лавра недоотримує. На це звернув теперішній директор Михайло, ну вже не теперішній директор, скажімо так, і звернувся до суду, щоб розірвати цю ситуацію, щоб почати, ну, щоб надходили, тому що Лавра, скажімо так, заповідник віддає цьому утопіку безкоштовно цей договір, який був наданий ще за часів того Кралівця, той, який був ну, кандидат. І значить, вони видають безкоштовно, Лавра цей договір дає, а сам утопік здає дуже багатьом фірмам, які не мають жодного відношення до культурної спадщини, здає в гроші, ну, за кошти здає в оренду ці приміщення. Більше того, в цьому корпусі є цілий список організацій, які мають там юридичні адреси. У нас є офіційна відповідь. Цих організацій більше 80. Є організації, які причетні до конвертаційних центрів, до тих, які працюють на території ЛНР, ДНР. Ми можемо дати ці всі коди, це 80 організацій. Це вже питання йде до податкової, до служби, там, до прокуратури, яким чином вони, ця організація «Утопік», передала, ну, по-перше, зареєструвала, а друге, ці компанії, а інше, це на яких підставах вона здається в оренду. Більше того, що хочу сказати, те, що зараз хвилинку. Як є зв'язок цього нового директора, ВО-директора, Рудника? Як він відноситься до цього Кралівця? Ми далі почали шукати. Зараз. Під час інаугурації цей Кролівець Сергій Павлович, він був директором до 15-го року такого музею історичної спадщини, як Платар. Це в Гуглі кожен може забити. Цей інститут, цей, вірніше, музей причетний до чорної археології. Ну, там відмивання, тобто роблять розкопки нелегально, аукціони і так далі. Це в інтернеті дуже багато. Так от, на момент інаугурації Ющенка, президента, був скандал тоді, коли Катерина Ющенко взяла, ну, протизаконно скіфське золото, яке вона, ну, коли була інаугурація, був тоді скандал, це теж є в інтернеті. А коли задавали питання ж цьому зараз Руднику, де він працював, звісно, він не надає точних даних, не надає, де він працював, який в нього диплом і так далі. Ну, зрозуміло, десь працював в аташе там за кордоном, там, чи КГБ, чи СБУ, не знаю. Але питання в тому, що він говорився в тому, що він відповідав постійно за збереження. Це його слова, це не мої слова, він говорив це на камері. І, ну, там, за сохранність цього скіфського золота. Розумієте, дуже багато, я не хочу, звичайно, нікого звинувачувати, але дуже багато є таких, скажімо, співпадінь підозрілих. Що виходить ще з цього листа, цього утопіка до Міністерства культури? Вони, по-перше, говорять, що все законно, що Тамара Мазур, там, керівництво, робить все законно, що порушення закону немає. Цікаво, як немає порушення закону, коли, ну, наглядно видно, що є маса порушень. І головне, що вони звертаються до Міністерства культури, щоб вони суттєво змінили закон, там, де передбачена ця, ну, діяльність цієї конкурсної комісії. Не положення, яке суперечить закону, а закон. І просить призначити новий конкурс. Тому питання по цьому утопіку зрозуміло. Звичайно, ми далі будемо розбиратися і робити розслідування, але я ще хочу поправити трошки колегу. Він говорив, що це перший прецедент стосовно там Лаври, що вони там пробують ламати через коліна. Але це вже не перший прецедент. Зайшовши на сайт Міністерства культури, конкурси відбуваються на різні там заклади культури, на оперети, на музеї кожний день. Кожний день. Це кожен може зайти туди. І вони саме робляться от в такий спосіб. Тепер ми бачимо, що ця система йде, і просто перші, хто почав про це говорити, це, звичайно, що Лавра – це видатне місце, і тому це всплило все наверх. Ще хочу сказати, що прем'єр Гройсман
в 16-му році дав заслуженого юриста України чоловіку Тамару Мазур і самій Тамарі Мазур. У нас є офіційна відповідь з Міністерства культури. Цікаво, або прем'єр-міністр не розуміє, кому він надає заслужених юристів, які реально відкрито порушують закон, або його ввели, напевно, в оману. Ми, звісно, звернемося до пана Гройсмана, прем'єр-міністра, щоб він або скасував, або переглянув свої моменти. Тому що це ганьба для самого Гройсмана, і взагалі для тих чесних юристів, які мають такі самі звання. Отримати оцею Тамарою Мазур такі от заслуги. Ну, в принципі, у мене все, якщо... Питання. Я хочу повернутися знову до комісії і роботи. Пан Олександр Федоренко, до вас звертаюся. Олег Ворошиловський, видавництво «Пік. Політика і культура». Ми підтримуємо вашу думку, і якраз ми в своїй статті два дні тому відкрили якраз системність, яка сьогодні спостерігається, тому що вже 4 національних заповідника мають таке саме питання. Але в чому системність ще полягає? Якраз ми це оприлюднили. Ще 5 жовтня пан Гройсман, якого ви згадали, пан Куліковський, видав розпорядження за номером 803 з дуже чітким завданням привести у відповідність документи до закону про культуру. І, наскільки я не помиляюся, ще пан Гройсман так само давав завдання на дні уряду тиждень тому, да, після звернень депутатів народних, розібратися з ситуацією і навести лад в роботі конкурсних комісій. Просто порада і побажання. Як ви бачите, це системним порушенням, і в тому числі своєму безпосередньому начальнику, тобто Гройсману, як вони мають це докладати, і в тому числі, Олександр, до вас питання, як вони, заслужені юристи, будуть зараз так відповідати за ці дії. Чи не вважаєте ви краще звернутися безпосередньо до Гройсмана з вирішенням цього питання? Я сподіваюся, що Гройсман, він живе, як кажуть, також в інформаційному суспільстві, мабуть, йому, як кажуть, його прес-служба доповість про нашу прес-конференцію. І дивіться, ситуація навколо цього конкурсу, вона зрозуміла будь-якій людині, яка має там юридичну освіту. Але от я також юрист. Але розуміючи, що от наші слова проти слів міністерства, якби вони влада, а ми громадськість, їм більше вірять, ну це вони так думають, звичайно. Тому ми звернулися, тобто для нас було все зрозуміло з самого початку. Але щоб було зрозуміло і всім іншим, то ми вирішили підкріпити свою думку думкою наукової Національної академії правових наук України. Я думаю, що три доктора юридичних наук і тут два кандидати юридичних – це вже достатня думка для міністерства, для міністра культури, можливо, також для прем'єр-міністра. Це ж також державна установа. От хай вони між собою тепер з'ясовують, хто з них більше правий. Але я переконаний, що цей висновок науково-практичної експертизи може бути як наслідок скасування цього незаконного наказу номер 380 Міністерства культури, яким вони собі зробили цей конкурс просто ручними. Тобто, якщо закон їм такого не дозволяє, то вони видали свій підзаконний акт. Ми зрозуміємо, що тих наказів кожне міністерство видає сотні і тисячі. Хто буде їх відслідковувати? Так само і ми про існування цього наказу взагалі нічого не знали спочатку. А є закон, там все розписано від А до Я, як кажуть. Тому я думаю, що міністерство або його взагалі скасує, або приведе у відповідність до закону. І все ж таки сподіваюся, що ситуація, в яку потрапила наша конкурсна комісія, вона вирішиться таким чином, що у міністерства більше не буде бажання зривати інші конкурси. Тому що зараз по ітогу картинка така. Наша конкурсна комісія начебто діє, конкурс триває. Міністерство каже, що воно вважає, що він вже не відбувся і ми не правомочні. Але наказів про оголошення нового конкурсу не видає. Чому?
Тому що закон про культуру не містить жодних норм, які б давали право міністерству видавати і такі накази і оголошувати нові конкурси. Навіть є така норма в законі про культуру, що якщо б наша конкурсна комісія відхилила б кандидатури всіх кандидатів, які подали документи, то повторний конкурс проводило б не міністерство, а наша конкурсна комісія. Тобто роль міністерства закінчилася після підписання наказу про створення конкурсної комісії. Надалі вони повинні тільки забезпечувати нас приміщенням, розміщувати оголошення на сайті про час і місце скликання комісії і розмістити протокол про того директора, якого обере конкурсна комісія. Все. Жодних інших повноважень у міністерства немає. Закон чітко все це розписує. Але, мабуть, для чиновників не зовсім чітко. Сподіваюся, що 5 науковців для них більш, як кажуть, доступною мовою їм це роз'яснили. Але, на жаль, в нас люди вірять не здоровому глузду, а мокрим печаткам. Ну, в нас їх тут штук 5 стоїть. Тобто ви всі потім зможете цей висновок почитати. І тому ми вважаємо, що наша комісія правомочна, конкурс триває. І 25 вересня на 12 годину ми запрошуємо всіх, Міністерство культури, прийти і підтримати нас. Не в боротьбі за якусь певну кандидатуру. Я розумію, мої колеги, вони там досліджують корупцію в Міністерстві культури, корупцію посадовців. Я, як голова конкурсної комісії, у мене тільки одне питання. Щоб конкурс відбувся, щоб директор був обраний на конкурсних засадах. Хто це буде? Там є 5 кандидатур, кожна з цих людей прийде на засідання. Проведе презентацію свого бачення, як буде працювати заповідник під їх керівництвом. Ми подивимося, як будуть голосувати інші члени комісії, я не знаю. Я ще сам не визначився, оскільки я не бачив жодної презентації, жодного з кандидата, бо нам, на жаль, міністерство заважає це зробити. І після того буде визначено директора. Як тут колеги казали, це не поодинокий випадок. І наше завдання – зламати оцю корупційну систему, при якій влада втручається в роботу конкурсних комісій. Про що, до речі, також закон про культуру каже, що жодний державний орган не має права втручатися в роботу комісії. І тому от виникає питання, на якій підставі міністерство розміщувало об'яви, що начебто конкурс не відбувся. Хто їм взагалі це доручав? Я розумію, що коли все з'ясується, почне працювати прокуратура, то потім знайдуть якогось там клерка і скажуть, що це він помилково розмістив ці об'яви, його звільнять, чи навіть не звільнять, дадуть догану. От і все. Народні депутати, які не прийшли сьогодні, вони все одно будуть долучатися до цього процесу. І я от особисто розмовляв з Юрієм Левченко. Ми з ним до державного секретаря, до міністра, з моїм зверненням про призначення комісії на понеділок. Я піду туди, в міністерство, з народним депутатом, тому що, на жаль, у нас поки недоторканність у депутатів не зняли, то він може туди і пройти, бо я сумніваюся, що можуть мене і не пустити. Тому що вже був прецедент, коли ми прийшли на засідання 1 вересня, так нас конкурсну комісію з 5 людей зустрічало під міністерством там 2 автобуси Нацгвардії, декілька десятків поліцейських. Незрозуміло чому, начебто терористів серед членів комісії немає. І відволікати таку кількість поліцейських, ми ж бачимо кожного дня в Києві, ну не кожного дня, а кожного тижня зриваються якісь машини і щось, як кажуть, розкриваємость злочинів, щось не росте в нас попри всі реформи поліції. Так само 2 автобуса нацгвардійців, я сподіваюся, що на сході вони були більше користі принесли, аніж обороняли Міністерство культури там, від Миколи Таменка, від директора оперети, Бориса Струтинського, який є членами конкурсної комісії. Тобто, розумієте, я так думаю, що влада кожна, що минула злочинна, що теперішня, яка начебто не злочинна, вона завжди думає, що кожен Майдан, який відбувається в Україні, це вже останній Майдан. Але вже
хоча б на прикладі своїх попередників дивились, що всяке може бути. І доводити громадськість і українців отакими зухвалими антизаконними діями, то майдани, мабуть, ніколи не кінчаться, якщо влада не буде робити висновків з минулого. Але сподіваюся, що до майданів справа не дійде. Все ж таки, я ж кажу, ми будемо працювати в правовому полі, і до цього закликаємо і Міністерство культури, і пана міністра. Ще хочу додати, що на всі ці засідання конкурсної комісії, які блокує Мінкульт, не приходить, ну я повернуся до, не приходить єдиний кандидат, це Кролевець Сергій Павлович, той, що від Утопіка. Йому не цікаво тепер діяльність конкурсної комісії, чи він, тобто всі кандидати ходять, а він один не ходить. Тобто незрозуміло питання, його запрошують, він не ходить. Ми, звичайно, до нього звернемося, чи офіційно, чи можемо взяти на нього інтерв'ю, щоб він видав свою позицію стосовно тої ситуації. Тому що позицію всіх інших кандидатів, зрозуміло, вони ходять і намагаються зробити так, щоб цей конкурс відбувся. Ну, а стосовно ще задавали питання 803-го розпорядження Кабміну, значить, в цьому розпорядженні воно видавалося рік назад. Прем'єр-міністр Гройсман наказав Мінкульту прибрати корупційні складові саме в цьому положенні, яке не відповідає закону. За рік, це офіційні документи є, за рік Мінкульт не виправив цю корупційну складову саме у тих 2/3 комісії там і так далі, яке суперечить закону. Тобто Мінкульт просто проігнорував офіційне розпорядження Кабінету міністрів. Тут же питання до міністра, до тих, хто, я маю до міністра Нищука і тих, хто за це відповідав. Я думаю, треба Гройсману теж доповісти, що його пряма норма, його розпорядження не виконане. Там треба заакцентувати, чому, власне, була введена саме ця норма щодо 2/3, тому що третина від складу комісії призначається, власне, Міністерством культури. Тобто, за бажання вони просто можуть цих трьох людей сказати, щоб вони не йшли на конкурс, і все. Згідно з цим положенням, цим підзаконного акту, комісія виявляється. Можна блокувати будь-який конкурс, будь-який, абсолютно. Якщо не проходить твій кандидат, блокується конкурс і все. Призначається ВО, потім переводиться на постійну роботу, підписується контракт. Всі ці конкурси при тому положенні і при тому, як це робить Міністерство культури, це просто бутафорія. Хай все суспільство знає, хай Кабмін це знає, тому що так не можна. Ну, для чого тоді конкурс? Так давайте робимо, як колись було, просто розчерком пера будемо призначати і все. І не треба кричати на всю Європу, що ми відкрита країна, там демократія і так далі. Так, будь ласка. Можна питання? Громадська організація «Громада Андріївський узвіз». Ви тільки що оприлюднили те, що у вас є на руках матеріали фахової юридичної експертизи, так би мовити, оцієї процедури щодо конкурсу і порушень виявлених. За останній період відбулися подібні конкурсні відбори на посади директорів Чернігова Стародавнього, Глухова, Старої Умані. Скажіть, будь ласка, які ви бачите подальші свої дії з цим документом, з цим заключенням фаховим, підписаним такими шановними людьми? Дякую. Я вже майже відповів повністю на це питання. Подальші дії такі. Сьогодні я напишу звернення на міністра. Я ж вже казав, що порадившись з іншими членами комісії, ми вирішили призначити наступне засідання комісії на понеділок на 12-ту годину. До свого листа я додам цей висновок науково-правової експертизи, щоб вони подивились, мабуть, чи в них юридична служба не працює. Хай вони його почитають, може доктора наук їм пояснять краще. Але я думаю, що вони все це прекрасно розуміють. Якщо б не розуміли, то вже б видали б новий наказ про новий конкурс. То чому не видають? Тому що, коли ти пишеш, по суті, анонімні об'яви на сайті, то ти розумієш, що ніхто за них відповідальності нести не буде. А коли буде підписаний наказ, то це або міністр, або хтось з заступників буде нести конкретну кримінальну відповідальність за свій підпис. Це все прекрасно розуміло, тому вони займають позицію таку, що просто сказали, що конкурс не відбувся, чекають, що ми також забудемо, погодимося з цим, перестанемо ходити. От зараз там ВО директора вони призначили, там вже, до речі, судова справа. Цей ВО директора, якого призначило міністерство, він там не відповідає кваліфікаційним вимогам, які встановив закон, тобто він не працював в сфері культури. Але це вже
нашої конкурсної комісії це вже не стосується, ну, в тому плані, що ми на це не маємо жодного впливу, але схема зрозуміла. Зірвали конкурс, призначили в антизаконний спосіб, кого захотіли, почекають півроку, коли шум уляжеться, і потім об'являють новий конкурс. Чому півроку? Тому що от казали, що комісія – це 9 людей. 3 людини – це від колективу, 3 людини – від громадськості, шляхом жеребкування визначається, і 3 людини – від міністерства. Що зараз відбулося? 3 людини, яких обрав колектив заповідника, міністерство ними не керує, 3 людини від громадськості, 2 виявилися некерованими, тобто 5. А у міністерство під їх керівництвом виявилось 4 людини, тобто меншість. А зараз, за півроку, який буде керувати там оцей ВО, коли, кого вони призначили, вони від колективу оберуть вже нових керованих. 3 людини від колективу, 3 від міністерства, і в них все тоді складеться, і тоді буде проведений чесний вже в лапках конкурс, все буде нормально, і з кворумом, і з всім іншим. І якщо навіть від громадськості буде 3 некерованих, то в них буде 6 підконтрольних людей. Саме для цього от зірваний конкурс, і саме для цього призначений цей ВО. Для того, щоб він 3 людей від колективу провів уже потрібних для міністерства. От і все. Тобто тут, як кажуть, нема ніякої вищої математики в цих нехитрих схемах. Тобто але вони зрозуміли будь-якому юристу. Але порушення закону. Ви не плануєте далі діяти? Я знаю свого досвіду, що всі звернення до міністра, заступника міністра, офіційні, документальні, вони не знаходять жодного далі реального виходу. Немає. Дивіться, я це все прекрасно розумію, і тому всі от мої звернення, вони продубльовані будуть ще зверненнями народних депутатів. Там є чіткий термін, 10 днів. Добре, я сподіваюся, що якщо будуть ігнорувати звернення мої, як там представника громадськості, то ігнорувати звернення народних депутатів – це набагато важче, там також передбачена відповідальність. Але ж, як ж кажу, 10 днів ще не пройшло від звернення, там депутат Сергій Мельник написав звернення. От зараз там Юрій Левченко також долучається до цієї ситуації. Тобто оцей розголос, він найбільше впливає на те, щоб воно повернулося до правового поля, тому що головна зброя міністерства – це те, щоб просто замовчувати ситуацію тишком-нишком і все. І саме розголос може також і примусити прокуратуру генеральну виконувати свої обов'язки. А так, що ну написали листа, чекайте відповідь місяця. За цей місяць уже там ВО працює, уже зовсім, як кажуть, процес пішов. Тобто вони кожного дня роблять незаконні кроки, які, щоб оскаржити, треба писати в прокуратуру, звертатися до суду. А це все час. Давай. Ну, я ще добавлю на ваше запитання. Ну, наша організація займається, ну, в Мінкульті це перші наші конкурси. Ми в основному займалися конкурсами на керівників держпідприємств. Бориспіль, там, Укрзалізниця, Енергоатом і так далі. Ці конкурси всі відбувалися по постанові 777, в якій ми теж побачили багато корупційних складових, які були наші дії. Багато конкурсів ми скасували, які були наші дії. Ми подали в Мін'юст і подали до суду виправити певні корупційні механізми в цій. Ця постанова була призупинена, конкурси були призупинені. І поки не були внесені правки, де були забрані ці корупційні складові, потім, ну, після рішення суду, вони потім відновилися, ці конкурси. Те саме буде тут. Ми звернемося до суду, щоб призупинили дії положення цього, для того, щоб в незаконний спосіб не проводилися конкурси далі. Коли буде змінена, буде правова оцінка, буде рішення суду стосовно ну, правочинності цього положення, завізоване, там виправні ці всі моменти, тоді треба відновити знову конкурси і так далі. А ті конкурси, які були проведені, їх треба просто скасувати. Мається на увазі, там, до речі, Чернігів стародавній там не було конкурсу. Там мав бути там взагалі в наглу призначений був цей. І, до речі, директор Чернігів стародавній є і членом комісії, який не прийшов від Мінкульта цей. Там взагалі є питання до Чернігів стародавнього.
Тому така ситуація. А стосовно теперішнього керівника, да, я просто забувся. Теперішній керівник, зрозуміло, що це людина, я сам військовий, я його зразу, ну, ми бачимо цю виправку, движення рук, розуміло, що людина працювала в КГБ, десь там в аташе за кордоном, да, виконувала там під прикриттям певні функції. Це зрозуміло. Коли йому задавали питання, він там не міг чітко сказати, де він, навіть в якій країні був. Тобто трудової книжки ніхто не бачить, який заклад закінчив, ніхто не бачить. Зрозуміло, до речі, його з пенсії в 51 рік, його визвали з пенсії. Тепер, стосовно того, що він зараз робить, для чого він туди постане? Звичайно, для зачистки електорального поля прихильників теперішнього директора. Знаємо, юристи всі звільнені, ну, хто по власному бажанню, хто так. Значить, бухгалтера частину звільнюють, частина колективу вже звільняється. Натомість на його місце, це кожен журналіст може піти і спитатися. Ми, до речі, теж поїдемо. Кого він туди заводить? Всіх ті, хто працювали в реєстраційній службі, до якої має причетність чоловік Тамари Мазур. Всі туди, і всі вінницькі. Вінницькі. Нас донецькі, в нас вінницькі змінили донецьких. Це спокійно кожен може дати запит і отримати. Тому він свою функцію виконує, він зачищає електоральне поле. Коли воно буде зачищено, ну да, ну щось помилилися, коли будуть там призначені новий конкурс, вже, скажімо так, працівники лаври будуть деморалізовані і, ну, грубо говоря, засуджені. Ну, ну, там застрашені. Да? Ну він собі, як працівник спецслужб, він виконує свою нормальну функцію. Для того він туди був поставлений. Ну, більше того, якби крім того, що йде зачистка суто по кадрах, там ще йде зламання тієї роботи, що відбувалося. Він уже там тиждень тому він був наскільки некомпетентний, що він, ну, реально думав, що лавра, ну, монастир і заповідник – це одне й те ж саме. Це якби, ну, це на камери, він це говорив, якби це ж можна подивитися. Тобто ця от людина прийшла керувати Києво-Печерським заповідником. Тиждень пройшов, він уже наскільки став компетентним, в цьому розбирається, що він уже говорить, які, власне, будуть здійснюватися проекти, які проекти необхідно закрити. Ну, зрозуміло, що якби за всім цим стоїть, крім некомпетентності, ще й корупційні моменти, які покликані там реалізувати якісь схеми. Ну, ще наостанок, да, ну, голова комісії сказав, що буде нове засідання комісії. Просто я хочу наголосити, якщо ті причетні особи, які ламають цей конкурс через коліно, хочуть його призначити нове, я вам, от я вам повірте, це не перший конкурс. У нас проблема була з Борисполем, була з Укрзалізницею. Ми ламали ці конкурси незалежно від того, ну, якщо бачили там ці ситуації, і Укрпошта, і Ахмаддєт, і так далі. Повірте, цей конкурс відбудеться, і ми заставимо Мінкульт виконувати закон. То, який вони зараз порушують. І ми доб'ємося, щоб ця комісія, щоб вони дали змогу працювати цій комісії. Тому що далі будуть кримінальні справи, повірте. Ну, це не голосні слова, тому що в нас є дуже досвід працювати. І то, що там і Петренко вже Тумазур визивав, і там кричав на нього, тому що вона була його помічницею. Ну, дуже багато інформації, і залякування, смс-ки, залякування там працівників і так далі. Все це буде долучатися до кримінальної справи. Ми розкрутимо так маховик, що вспливе дуже багато моментів, які відбуваються в культурі. Я, до речі, думав, що культура – це взагалі, ну, міністерство, там нічого немає, нічого. Ми перші цей конкурс. Ми коли почали рити, що там відбувається, заміну цих ікон по різних заповідниках, передачі без охоронних договорів, без інвентаризації того майна, це, ну, серйозні шапки полетять. Навіть вже не брати забудову тої буферної зони. Ми зараз будемо вимагати від... По-перше, ми цей конкурс будемо розглядати на антикорупційному комітеті і комітеті Верховної Ради по культурі. Буде спільне засідання. Я думаю, або на, ну, на цій не встигнемо, скоріше всього на слідуючій неділі будемо вимагати, щоб розібрали цей конкурс і розібрали ту ситуацію, яка взагалі відбувається в Міністерстві культури. Тому що, ну, таке враження, що коли ми спілкувалися з Тамарою Мазур, вона її хідно дивиться і сміється. Ну, хто така Тамара Мазур, що має диктувати умови громадськості, які там жили, там боролися, я особисто на Майдані, та всі колеги мої, які воюють, що вона тут робить такі безчинства. Хто вона така? Скільки раз казав, вийди на пресу з нами. Я її чекав в міністерстві і міністра два рази. Немає Тамари Мазур. Вийди на пресу, сідай з нами і говори, пояснюй ситуацію. Ні, немає, вона на лікарняне втікла. А ще таке питання, інтернет-видання «Пік», Ольга Іванова. А що ви будете робити, якщо Міністерство культури зараз все ж таки видать наказ про наступний конкурс до 25 вересня? У них є такий намір, є така інформація. Звичайно, ми оскаржимо такий наказ. І, я кажу, в першу чергу я б хотів подивитися на того чиновника, хто його підпише. Тобто ми будемо його оскаржувати в суді, а паралельно все ж таки звернемося, щоб
все-таки прокуратура порушила кримінальну справу на ту особу, хто його видасть. Я ж вам ще кажу, ще раз наголошую, закон про культуру не містить 100 сторінок. Там є тільки 4 статті, які регулюють повністю процедуру конкурсу. Нема там взагалі таких підстав оголошувати новий конкурс. Тобто все це чітко зрозуміло для міністерства, для чиновників. Тому і воно все звелось до того, що, як кажуть, все, йдіть звідси, ми вас не пускаємо. Хто? Ну, хтось не пускає, але ми не скажемо, хто, але все, йдіть. Тобто жодного документу не вийшло зі стін міністерства. І, як кажуть, якщо б вони його видали, звичайно, ми б вже б оскаржували. Тому ситуація, розрахунок, я ж кажу, простий, що ми просто махнемо на це все рукою, перестанемо ходити, вони за півроку поміняють 3 людини від заповідника, які входять до конкурсної комісії, потім міністерство 3 своїх отримають більшість, і потім оголосять, що от, нарешті ми провели законний конкурс. От і все. Просто, щоб призначити новий, вони мають скасувати старий. А вони його не видають, цей наказ? Я задавав конкретно і Нищуку, який краснів, білів, там, коли були зібрання в Лаврі, і задавав Мазур. Чому не видане? Вони кажуть, видане. Де? Хто підписав цей наказ? Покажіть нам його. Ні Нищук, ні Мазур не говорить про це. Тому вони розуміють, чому вони не видають цей наказ. Тому що ми з цим наказом відразу підемо до суду. І суд, повірте, він скасує той наказ і так далі. Тому вони нічого не роблять, тому що вони не дають нам зацепки юридичної. І от просто собі думають, що ми втомимося, і вони рано чи пізно там призначать нову. Але ми не втомимося, слухайте, ми не втомлюємося вже часів Майдану. Ні воювати, ні нічого. Я скажу, хто така Тамара Мазур? Мені взагалі смішно дивитися на таких чиновників. Їх треба просто гнати туди, десь в Вінницю. Однак вона руйнує Київ весь. Що? Однак вона руйнує Київ весь. Хто така Тамара Мазур? А вона руйнує, по-перше, перед ЮНЕСКО авторитет наш. Тому що в ЮНЕСКО там є норми, розумієте, щоб має бути все прозоро, чисто. Вона чому на зібранні колективу тоді 3 рази сказала, що не треба перед ЮНЕСКО? Так ми й до ЮНЕСКО вже підготовили листи. Хай воно втрутиться, хай подивиться, що робиться. Президент кричить про корупцію на Ялтинському форумі, що ми боремося. Та розберіться з Тамарою. Ви не можете з Тамарою Мазур розібратися. Яка корупція? Так. Ну, є ще запитання? Немає. Ну тоді дякуємо всім присутнім.